Вітаю вас, брати та сестри! І ми починаємо цей день з Біблії. Сьогодні ми згадаємо слова з книги Неємії, які свідчать про силу молитви, віри та відданості перед Богом. А цар мені сказав: «Про що це ти просиш?» Тоді я помолився до небесного Бога і сказав цареві: «Якщо добре перед царем, і якщо добрим є твій раб перед тобою, щоб його відіслати до Юди, до міста грабниць моїх батьків, то я його відбудую». Неємії, 2 розділ, 4-5 вірші. Служачи віночерпієм при царському палаці, Неємія щодня приносив царю вино з радісним обличчям. Тому зміни цар Артасаст одразу помітив. І коли обличчя Неємії поникло, він сказав йому: «Чому твоє обличчя негарне? І ти не слідкуєш за собою? Чи не є це часом злоба серця?» Я дуже перелякався і сказав цареві: «Царю, живи навіки. Чому не буде моє обличчя поганим, коли місто, дім гробниць моїх батьків спустошене, а його брами спалені вогнем? За молитвою праведників про відновлення Єрусалима Бог поклав тягар на серце Неємії, і він не заспокоївся доти, доки не пішов до Єрусалима відновлювати стіни». Брати та сестри, нехай ця історія буде натхненням не лише до молитви, але й до вчинків, спрямованих на відновлення та будівництво його царства на землі. І нехай наші молитви продовжують линути до Бога, бо він є тим, хто відповідає нашим проханням та наповнює нас своєю благодаттю та милосердям. Амінь.